Наразі в Хмельницькому обласному центрі зайнятості зареєстровано майже 1000 безробітних вимушених переселенців. З них працевлаштовано лише 200. Є серед них і ті, хто виявив бажання отримати другу освіту. 28 осіб проходять професійне навчання на сьогоднішній день. 19 осіб – це Луганська, Донецька область, і 9 осіб – це Крим. Ну, люди вирішили здобути повністю другу робочу професію, і от вони з цим правом скористались. В обласному центрі зайнятості пропонують різні варіанти працевлаштування. Радять спробувати й тимчасові роботи. Ті, хто не можуть знайти собі роботу, у нас майже 80 осіб зайняті на тимчасових роботах. Роботодавці дають заявки, там вони не довше 2 місяців, вони оплачують і все, але в період тимчасових робіт людина може відповідно законодавства отримати і допомогу по безробіттю, і заробітну плату на цих тимчасових робот. По суті, це для людей стимул, і вони ним користуються. За словами Сергія Черешні, здебільшого переселенців влаштовують до приватних підприємців. Є й ті, хто не боїться розпочати власну справу. Чимало працює у державних установах і навіть безпосередньо в центрі зайнятості. У нас працює троє осіб. Ми працевлаштували до себе фахівців безпосередньо у нас в обласному. В центрі одна працює жіночка з Луганської області, в районному центрі працює. Ну, працюють люди. Це якби на в державних установах. Аби переселенцям стати на облік у центр зайнятості, їм необхідно подати такі документи. Паспорт, трудовий ідентифікаційний код, документ про освіту, довідку обов'язково з реєстрацією з міграційної служби про місце реєстрації, без неї, вибачте, ніяк. Ті особи, які проживали в Луганській, Донецькій або в Криму в сільських районах, вони звільнені зараз від подачі довідки про членство в особистих селянських господарствах. Та потік зареєстрованих осіб в центрі зайнятості все ж зменшився. Пов'язано це з постановою Кабміну. Вона зобов'язує переселенців у 10-денний термін повідомити Державну міграційну службу про своє фактичне місце перебування, пояснює Сергій Черешня. Якщо вони цього не зроблять, то можуть втратити право одержання державної допомоги.